Яким регіонам може бути найскладніше? Того обсягу, який ми зараз маємо, буде достатньо для проходження сезону. Наскільки об'єкти енергетики готові до таких ударів? Навіть випадіння однієї з атомних станцій з системи внаслідок таких ударів означатиме великі аварійні відключення. В українських містах розпочався опалювальний сезон. Нафтогаз не змінюватиме тарифи на газ для населення, для виробників тепла, принаймні до весни, так кажуть в компанії. Та чи готова українська енергетика до можливих обстрілів взимку та якими можуть бути відключення, говоримо з директором Центру досліджень енергетики Олександром Харченком. Він з нами на зв'язку. Пане Олександре, доброго вам вечора. Доброго вечора. Отже, голова «Нафтогазу» запевнив, що попри постійні російські атаки на газовидобувні об'єкти та масовані обстріли підземних сховищ газу, Україна накопичила достатньо газу для сталого проходження осінньо-зимового періоду. Чи це так? Ну, ви знаєте, мої розрахунки співпадають з розрахунками «Нафтогазу» в цьому. Я певен, що того обсягу, який ми зараз маємо, буде достатньо для проходження сезону. І газу на ті потреби, які в Україні сьогодні є, на жаль, вони там сильно мінімізовані порівняно з тим, що було до війни, нам вистачить. Вартість послуг за теплопостачання обіцяють не змінювати принаймні до весни, до квітня 2025 року. Але, в принципі, ми не можемо прогнозувати, наскільки Росія може обстрілювати енергетикою. Чи може змінитися ситуація? Чи можуть змінитися тарифи в такому разі? Ну, дивіться, ви ж не з представником уряду розмовляєте. Тут скоріше питання до урядовців, як вони дивляться на це питання. Я не бачу передумов для того, щоб уряд щось змінював протягом опалювального сезону щонайменше. Деякий час тому секретар РНБО, він заявив, що Україна готується до масованих атак і ймовірніше, що вони будуть уже з початком опалювального сезону. Цю осінь ми пройшли доволі, мабуть, так без таких жахливих ударів, на які очікували, але все ж таки вони можуть бути там на початку зими або і далі. Оцініть цю готовність, наскільки об'єкти енергетики готові до таких ударів? Ви знаєте, неможливо бути готовим до масованих ракетних ударів чи масованих ударів дронами. Жодна енергосистема в світі не будувалася з розрахунком на масовані військові загрози. І українська тут, насправді, є однією з найбільш міцних, мабуть. Тим не менш, з точки зору того, що реально було приготувати, я вважаю, що дуже багато зроблено. Я вважаю, що ті зусилля, які докладалися в міжопалювальний період, вони були ефективними. Побудовано багато фізичного захисту, побудовано багато резервів обладнання, зібрано ремонтні бригади, відтреновано сценарії і реагування на ті чи інші типи атак. Тому наскільки можна бути готовим? Я певен, що українська енергетика готова. Але чи можна бути готовим до масованих атак на 100%? Ну, відповідь, звісно, ні. Ну, зрозуміло, тут вже йде питання до посилення протиповітряної оборони, і з цим також проблема. Яким регіонам може бути найскладніше? Раніше ви говорили про Київ, зрозуміло, Харків, тому що його обстрілюють найчастіше, і Одеса. Нічого тут не змінилося. От так і залишається. На жаль, звісно, в Харкові ситуація вкрай складна, це треба розуміти. Київ і Одеса – це два величезні міста, які майже, ну от дивіться, в Києві і Київській області споживання складає в холодний час більше 3 гігават, 3,2 гігавати. А виробництво електроенергії в Києві максимум – це 1,3 гігавати. І от дефіцитну частину нам треба звідкись отримати. І зрозуміло, що в ситуації, коли йдуть атаки по високовольтних підстанціях, то для Києва це шалена загроза. Одеса майже не має власної генерації. Там просто нічого немає внутрі. Перші установки встановлюються. Зараз я дуже сподіваюся, що до Нового року хоча б вони запрацюють, але
їх потужність це дуже маленька доля від того, що насправді потрібно Одесі. Тому, на жаль, ці два великих міста залишаються сьогодні дуже вразливими. Але так само зараз ідуть сфокусовані удари, скажімо, на Сумську область. Там дуже пошкоджені мережі, постійно їх атакують, і там теж вкрай складна ситуація, і безумовно, зима буде складною. Ви знаєте, також на Донеччині, ось нещодавно я повернулася з Донеччини і з Покровського напрямку, то там, мабуть, іще жахливіша ситуація. Ні, ну я про прифронтову зону не так. кажу. Тобто, давайте ми виключимо з розмови 40 кілометрів від лінії бойового зіткнення, тому що ця територія, вона абсолютно постійно під ударами, і казати про якусь стабільність енергопостачання там, ну це просто неправда, його там немає. Так, але не хочеться виключати, тому що там люди живуть, і світла в них немає, на жаль, або дуже з великими перебоями. Там лише ті резервні якісь лінії, що зберігаються, то там трішечки є ще того світла. Але хочу повернутися до Харківщини. Скажіть, будь ласка, чи є можливість її зарезервувати якимось чином, чи убезпечити? Зрозуміло, що Харківщина і буде перебувати під такими ж обстрілами. А чи є якісь альтернативи забезпечити хоча б місто Харків? Ну, от повірте, що все можливе реально зроблено. Це з того, що я знаю, з тих дій, які були зроблені протягом і минулого, і цього року дуже багато зусиль було на це спрямовано і на національному рівні, і на міському рівні. По Харкову я щиро вважаю, що зроблений практично максимум від того можливого, що можна було зробити. Велика увага була до цього питання. Працювали енергетики в багатьох напрямках для того, щоб убезпечити Харків, і альтернативні шляхи заживлення, і розрахунки, яким чином обійти ті чи інші пошкоджені участки, коли трапляються пошкодження, і будівництво потужностей в самому Харкові. Багато зусиль зроблено, і ну я щиро вважаю, що максимум можливого цього року точно було зроблено. Тут ще хочу вас запитати про сценарії чи прогнози щодо відключень світла, тому що різні цифри звучать. Остання з них, це в Укренерго заговорили, що за найгіршого сценарію це може бути по 8 годин. У вас які прогнози? Ну, ви знаєте, я схильний вважати, що до температури приблизно 0 градусів, знов таки, перебираємо фактор атак зараз. Так от, якщо прибрати фактор атак, то десь до 0 градусів нам відключення зараз не загрожують. Просто якщо все працює, то українці матимуть доступ до електроенергії. Да, з урахуванням імпорту, да, складно, але матимуть. Від 0 до мінус 5 ситуація буде хитка, і можливі короткотермінові відключення, ну, може там на 2 години, на 4 години максимум. А от якщо стануть морози, і ці морози триватимуть 2-3 тижні, а один з метеорологічних прогнозів, їх є декілька, один з них каже, що така ситуація можлива в січні, початку лютому, то тоді дійсно відключення до 8 годин можуть трапитись. Тут я з оцінками Укренерго повністю погоджуюся. Тоді хочу вас запитати, наскільки була інформація і часто про те, що партнери виділяють кошти, і Норвегія, пам'ятаю, з останніх, і країни G7, вони виділяли кошти саме на збереження енергетики і в опалювальний період, на проходження саме цього холодного періоду, скажімо так. Наскільки ця допомога і ці кошти значно можуть допомогти Україні? Ви знаєте, буду чесним, я не вважаю ефективним інструментом допомогу донорів. Да, вони дуже важливі, да, вони надали багато різного, але найбільш ефективною допомогою була та допомога, яка була надана, по суті, Укренерго. І ті 1,5 мільярда доларів, які отримав Укренерго, були максимально ефективними. Вони дозволили створити великі запаси обладнання, замовити його по всьому світу, створити резерви, побудувати фізичний захист об'єктів і так далі.
Але, на жаль, дуже велика частина допомоги донорів не фокусується належним чином. І насправді мені здається, що донорам дуже складно працювати з специфічними енергетичними питаннями. Бо з боку донорів ними займаються дипломати, іноді фінансісти, коли мова йде там про Міністерство фінансів певних країн, які виділяють власне допомогу. І набагато краще було б, якби донори насправді об'єднали свої кошти в механізм, який би гарантував страховку, перш за все, для приватних інвесторів в українську енергетику. Якби донори створили швидкий і ефективний механізм надання так званої страховки від військових і політичних ризиків, і надавали її приватним інвесторам, то це би значно збільшило ефект цієї допомоги. Бо ну, якщо порівняти, от припустимо, що донори купили якесь обладнання на 20 мільйонів євро. Якби вони надали замість обладнання страховку на 20 мільйонів євро, то інвестор би вклав 100 мільйонів і був би дуже швидким і ефективним, бо приватний бізнес працює швидше за будь-який державний апріорі, а в умовах, коли ви маєте довгі тендерні процедури державних компаній, довгі процедури прийняття рішень, то тут приватний бізнес може бути кратно швидше, кратно ефективніше, і 100% це набагато більш швидкий і правильний шлях відновлення української енергетики, це залучення інвесторів. Але вони не прийдуть, допоки не бачимуть, що в них є страховка від військових, перш за все, ризиків, ну і значною мірою політичних. А хто їм може дати таку страховку? Ну, сьогодні такі страховки видають дві організації. Це в організації Світового банку є МІГА і є американське агентство, яке називається Development Financial Corporation. Але будемо відвертими, їх обсяги доволі обмежені, а процедури непрості. Тобто це займає довгий час і вони не розраховані на роботу в таких військово-екстремальних умовах, як ми зараз є. Тому Європейська комісія могла би в рамках Ukraine Facility, наприклад, створити такий додатковий страховий механізм, який би допоміг приватним інвесторам швидко приймати рішення і не боятись того, що те, що вони побудують в Україні, буде зруйновано. Тому що ну, це головний ризик і, безумовно, коли інвестор починає оцінювати проекти, в нього є ризик, що в нього прилетить ракета. Ну, безумовно, тут інвестор дуже навряд чи піде в такий проект. Тобто ви маєте на увазі за рахунок цих 50 мільярдів, щоб вони також ну, включали якесь певне частини, страхування? Да, звісно, мова йде там, можливо, про 1,5 мільярди, яких було більш ніж достатньо, щоб застрахувати ті суми інвестицій, які Україні сьогодні необхідні. Тоді хочу вас запитати про більш таку прикладну інформацію, так або намагаємося дати цю інформацію нашим слухачам і слухачкам, що робити в зимовий період. От застосування сонячних станцій. Я вже навіть бачила, що ставили сонячні панелі собі на вікна. Розумієте, вже придумують різні екофло для котлів. Потім об'єднуються цілими під'їздами там чи цілими будинками, щоб купити щось потужніше, так щоб забезпечити цілі стояки. Так, от на вашу думку, що може бути ефективніше, якщо ми говоримо про тривалі відключення? Ну, давайте будемо відвертими. Сонячні панелі взимку не ефективні і особливої користі від них немає. Тут, на жаль, природа так влаштована. Що стосується інструментів, які необхідні для українців, перш за все, об'єднання, і там, де мова йде про багатоквартирні будинки, найбільш важливо навіть не електрика, найбільш важливо, щоб у вас працювали насоси, які качають по вашому будинку воду і тепло. І оці насоси мають бути обов'язково резервне живлення для них, має бути заживлені. І зазвичай найкращим рішенням є встановлення певних акумуляторних комплексів невеликої потужності, до яких в якості вже резервного джерела приєднується генератор. Тому що генератор більш ефективно працюватиме, якщо між ним і споживачем є батарея, яка компенсує зміни в споживанні електрики чи з боку насосів, чи з боку просто споживачів, все одно. Якщо ми кажемо про багатоквартирний будинок і в межах квартири, то тут же мова йде саме про акумуляторний комплекс,
3-5 кВт-годин допоможуть вам спокійно себе почувати, навіть під час там 10-12 годинних обмежень ви будете мати електрику в квартирі, нормально себе почувати. Ну і звичайно, якщо є приватний будинок, то я би зробив, ну, власне, я зробив, бо в мене є невеличкий приватний будинок неподалік від Києва. В мене от стоїть саме такий комплекс, невелика батарея і далі генератор, який буде живити батарею в разі, якщо відключення буде дуже довгим. В нас, на жаль, там траплялися і по 4 дні відключення в кінці 22-го, на початку 23-го років, і просто батарею не обійдешся. Також нещодавно була інформація про те, що Україна і Євросоюз домовилися про збільшення можливості імпорту електроенергії взимку до понад 2 гігават. І я хочу вас запитати, як це, по-перше, чи впорається українська енергосистема з цим, чи це незначне навантаження, так, від 1,7, здається, так, зараз. І наскільки це допоможе українцям пройти цю зиму? Ну, слухайте, це додаткові 400 мегаватт потужності, які Україна може взяти в Європі потенційно. 400 мегаватт – це половина черги в масштабах країни. Тобто це означає, що якщо ми маємо додаткові 400 мегаватт і почалися відключення, то на 2 години вони будуть коротшими. Тобто мені здається, що це дуже дуже відчутно для кожного з нас. Тому це безумовний позитив, це добре. Єдине, що з українського боку є певні регуляторні питання для того, щоб повною мірою використовувати імпорт, але ну це вже точно не залежить від Європейського Союзу. Тут треба, щоб регулятор, Національна комісія з регулювання ринків комунальних послуг та електроенергетики, вносив певні зміни в обмеження цін на ринку. Бо часом, коли європейська електроенергія, а взимку це, на жаль, можна прогнозувати досить впевнено, дорожче, ніж обмеження на українському ринку, яке діє, то ми просто не можемо імпортувати електроенергію. Наші імпортери обмежені в цій можливості регуляторно. От це регуляторне обмеження треба знімати, тоді ситуація буде більш спокійна. Це з цієї причини точилися так довго ці дискусії чи перемовини про збільшення пропускної спроможності України? Ні, довгі перемовини були, тому що це питання з боку європейців. І ви ж зрозумієте, для того, щоб внести будь-яку зміну в обсяг імпорту, проводяться величезні технічні розрахунки всієї європейської енергосистеми, включно з українською, для того, щоб зрозуміти, а які наслідки такі рішення несуть для надійності енергопостачання всієї Європи. Тому кожен такий крок, він вимагає досить великої координації, великих розрахунків, і саме тому це тривало певний час. Також раніше в МЗС заявляли, що окупанти будуть атакувати не тільки там електростанції, але й атомні станції. І тоді, ймовірно, йшлося про такі вразливі відкриті розподільчі пристрої АЕС. Чи існує цей ризик і наскільки він високий? Ну, він існує безумовно. Наскільки він високий, очевидно, питання не до мене. Тут треба питати тих, хто відповідає за розвідку, тоді, мабуть, і про наслідки варто наскільки в поговорити. нас є. На жаль, наслідки будуть для нас катастрофічними. Якщо будуть вдалі удари по відкритих розподільчих станціях на атомних електростанціях, по відкритих розподільчих пристроях, то ну навіть випадіння однієї з атомних станцій з системи внаслідок таких ударів буде мати дуже сильний вплив, позначатиме великі аварійні відключення, і так само щонайменше там 3-4 тижні для того, щоб полагодити ситуацію і відновити нормальне енергопостачання. І наостанок, залишилось у нас не так багато часу, хочу вас запитати про сертифікацію «Укренерго». Ви раніше говорили, що є ризики втрати імпорту електроенергії. Що відомо на зараз? Ну, дивіться, є певні зобов'язання, які Україна має виконати. Ці зобов'язання нікуди не поділися. У нас є відповідні листи від енергетичного співтовариства, яке, власне, слідкує, щоб ми виконували ці зобов'язання.
І зараз в нас є чіткий дедлайн до 9 грудня, коли Україна має виконати певні дуже там детально описані і визначені дії для того, щоб зняти проблеми можливі на наступних кроках. Тому чекаємо, чи ми виконаємо ці заходи, чи будуть вони реалізовані. Тоді від цього буде залежати все подальше, весь подальший розвиток подій в цьому напрямку.